Герой книги Володимир Білицький, позивний Балу, працював командиром танку. Познайомився з Оксаною Чорною на передовій. Каже, читав книгу на одному диханні. Замечательно. Я без слов. Я читав, як назад, наче вернувся. Над книгою «Позивний Касандра. Літо 2015» Оксана Чорна працювала півроку. Жінка з 2014 року допомагала бійцям як волонтер. Згодом пішла на фронт медсестрою. Авторка каже, цей твір про реальні історії, про мужність і страх, про бійців та волонтерів, про тих, хто загинув у боротьбі, і тих, хто вцілів для того, щоб жити і продовжувати боротьбу. Літо 15-го, тому що були дуже масові бої, багато було поранених і загиблих. І я постаралася у цій книзі описати три місяці 15-го року, коли ці бої відбувалися у Красногорівці і Мар'ївці. Під час презентації Оксана Чорна показала відеоматеріали з фронту, супроводжуючи їх поясненнями та особистими спогадами. Тобто для танкістів це понятно, що наскільки я вам далі покажу, що залишилося. Серед гостей презентації учасник АТО Олександр Терещенко. З авторкою чоловік познайомився у Києві на книжковому арсеналі. Каже, свідомо не купував книгу в Києві, так як знав, що буде презентація в Миколаєві. Писано так, з серцем, з душею, і про тих людей. Знаєте, така дуже складна штука, коли ти деяких людей вже немає, в книгі вони ще живі, написано, це треба знати, треба читати обов'язково. Книга вийшла накладом 2200 примірників. Наступна презентація відбудеться в Одесі. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини UA Миколаїв.